відправною точкою стало те, що після Іловайська я дізнався таку історію. Виходили наші з оточення, воїни. І коли вони з того пекла попадали на нашу територію, вони попадали як в інше, як за дзеркалля. Тобто вони дивляться мирне життя, люди. І оця двошаровість ситуації, коли ми зараз ніби і війна, і ніби мир, настільки мене з цієї подачі схвилювала, вразила, і що вона попросилася саме ця історія на екран.